Починаємо нашу розмову про туризм. Ситуація з коронавірусом дещо стабілізувалася. Можна тепер думати про літній відпочинок. Багато країн відкривають свої кордони. Ми сьогодні поговоримо і про зовнішній, і про внутрішній туризм. Як той розвивається, які є проблеми. До нас завітав Ростислав Яцьків, екс-керівник управління туризму Тернопільської облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Ростиславе. Добрий вечір. Та Іванна Романська, директорка туристичної агенції. Вітаю вас, пані Іванно. Почну, мабуть, що з того, що Верховна Рада, якщо я не помиляюся, місяць тому у першому читанні підтримала законопроєкт номер 4162 про внесення змін до закону України про туризм. Ви почали з важкої артилерії, як то так, говорить. Складна тема, але ми з того почнемо, а тоді вже будемо до цікавішого, до веселішого для людей переходити. Можливо, кількома словами просто по пунктиках, от найважливіших пройдемося, от там... Цитую, можливо, навіть створення єдиного туристичного реєстру, що міститиме відомості про усіх суб'єктів туристичної діяльності. Звучить дуже гарно. Що це і як воно має запрацювати? Я хочу вам сказати, що аналогічна система реєстру суб'єктів ліцензійної діяльності вже була. Тобто кожен ліцензіат був зареєстрований в такому реєстрі, і якщо я турист, який шукає собі туроператора або турагента, він завжди міг знайти його в реєстрі в списку ліцензіатів. Такі ліцензії вже були. Різниця була тільки операторська ліцензія і агентська ліцензія. Я хочу додати більше, що в новій редакції буде передбачено не тільки реєстр тих, хто надає свої послуги як туристична фірма, а буде реєстр навіть екскурсоводів. Якби це великий плюс, тому що, будучи за кордоном, ми завжди маємо можливість зайти на сайт, де є реєстр екскурсоводів, вибрати того, який нам подобається просто візуально, і призначити йому екскурсію по тих темах, буде які... перевірити, що людина, яка там буде вести вам екскурсію, не шарлатан, умовно. Ну, насправді так. Це реєстр, тобто, який підтверджений, або підтверджений там туристичним інформаційним центром, чи підтверджений міською радою, чи підтверджений якимось обласним управлінням. Тобто, є структура, яка підтвердила цей список, і, будь ласка, вибирайте, хто вам подобається. Ми декілька разів, будучи за кордоном, саме скористалися такою системою. Якби це є великий плюс. Але різниця, бо вже було, різниця просто, що це ще окремий реєстр для екскурсоводів. Справа в тому, що було колись набагато більше, тепер ми будемо мати набагато менше. Колись ми мали реєстр туристичних операторів, реєстр туристичних агентів. А тепер ми будемо мати тільки реєстр туристичних операторів. Тобто ліцензування, воно стало, згідно європейських норм, обрізаним. Ліцензують тільки операторів. І, відповідно, ми будемо мати менший список, менший перелік, але вже ми знову ж таки отримаємо перелік тих, хто надає екскурсійні послуги. Тут є плюси і є мінуси. Ну, така золота середина, в принципі, зараз виходить. Добре. Є от ще пункт про розробку стратегії розвитку туризму. Зокрема, от в партії «Слуг народу» кажуть, що це пункт, який до того він теж був, бо були якісь постійні якісь стратегії, але вони не працювали. Тепер має запрацювати. Що ви про це думаєте? Я вже давно працюю в туризмі і хочу сказати, що завжди є стратегії. Окрім стратегії, є ще такі цікаві речі, як програми розвитку туризму. І вони є і були і в Україні, і є обов'язково в області. От, до речі, минулого року була затверджена, розроблена нова програма, програма розвитку туризму в Тернопільській області 2025 року. І вона функціонувала, вона виконувалась. Єдине, що зараз Державна агенція розвитку туризму, а це й окремий підрозділ, який займається, є головним державним органом і займається розвитком туризму всій Україні. Він розробляє не одну стратегію розвитку туризму, а він розробляє стратегію «Мандруй Україною», наприклад. Тобто стараються розподілити кошти по різних напрямках. Стратегія розвитку туризму – це глобальна річ. Тобто ми приймаємо участь у виставкових заходах, ми починаємо працювати з міжнародними організаціями, а проєкт «Мандруй Україною», він зосереджений на те, щоб ми локально розвивали певні об'єкти в всій Україні. Тобто в Тернопільській області можна вибрати, наприклад, якийсь об'єкт і на ньому зосередити свою увагу, або відкрити туристичний інформаційний центр, як це робиться дуже багато і дуже часто, але за кошти органів місцевого самоврядування, ну, або передбачити реалізацію якогось проєкту в напрямку його промоції. Проєкт є, він працює, а ми його будемо промотувати для того, щоб залучати до нього набагато більше туристів і, відповідно, отримання коштів. Тобто це все є, це все працює, але воно видозмінюється. Через те зараз розробляється стратегія, яка буде працювати, скажімо, надіємося, в новому руслі, але як воно буде, ми зараз не можемо про це говорити. Що про кошти? От ви вже згадуєте, законопроєкт передбачає додаткове фінансування створення місцевих фондів розвитку туризму. Я так розумію, що туристичні збори, які мають збиратися, повністю будуть залишатися на місцях. Я скажу вам більше. Органи місцевого самоврядування повинні бути зацікавлені в тому, щоб їх
кошти, а це безпосередньо туристичний збір від закладів розміщення, був якомога більший, і він вже залишається в органі місцевого самоврядування. Тобто територіальна громада, маючи на своїй території заклади розміщення, може отримати прямий дохід від туризму саме через туристичний збір. Це вузький профіль коштів, і він гарантований. Але ми повинні розуміти, хто такий турист? Це людина, яка приїхала на заправочну станцію і залила пальне. Це людина, яка зайшла в заклад розміщення. Щось поїла, десь заклад харчування поїла, зайшла в сувенірну крамницьку, щось купила, зайшла в музей, оплатила. Тобто, якщо говорити глобально, то в кращі часи Тернопільська область тільки від туристичного збору отримала 1 200 000. А в загальному, за оцінками експертів, сума надходжень від туризму сягала від 5 до 7 мільйонів. Якщо ми, за даними компанії «Київстар», мали туристів на території нашої області близько 6 мільйонів, ну це цілком нормально, це цілком логічно. Хоча я вже неодноразово просто говорив з різними фахівцями, важко підрахувати точну кількість туристів. Це неможливо. Це практично неможливо, адже ми думаємо, що людина, яка приїхала сюди і виконує свої якісь робочі обов'язки, ну вона однозначно, що має вихідний, і потім думає, ну давай я поїду кудись там, чи в Тербовлю, чи в Збараж. Тобто на відстані 25 кілометрів навколо міста завжди їздили прості, звичайні відпочиваючі. Це підтверджується тим, що ми, працюючи з туристично-інформаційним центром міста Тернополя, маємо таку статистику. Субота, неділя в Тернопіль, в місто. До нас приїжджають ті, хто відпочивають в санаторно-курортних закладах навколо міста. З Гусятина приїжджає там, невеличка сім'я приїхала. А звідки ви? Ми в Гусятині там лікуємося в водолікарні. Ще якісь. Звідки ви приїхали? Ми приїхали з Конопківки, з Медоборів, бо ми там маємо путівку, і от у нас така групка невеличка, і ми там сіли приїхали. Але це туристи, тобто люди, які однозначно залишають гроші в місцевих бюджетах. Ми, можливо, пане Ростиславе, доволі не по-джентльменськи вчинили, так, треба вам дати слово жінці. Дивіться, в законопроєкті є там пункт про підвищення безпеки туристів. Я хочу вас запитати, бо це стосується здебільшого зовнішніх поїздок, польотів, так? Якого захисту потребують туристи взагалі? Ну, туристи, які починають... Доброго вечора ще раз всім. Доброго вечора глядачам і студії. Туристи, які покидають домівку і починають свою подорож, звичайно, вони повинні бути захищені. Захищені під час перельотів, захищені під час трансферів, захищені під час проживання, під час відпочинку. І турист, який купляє комплексний продукт, тур, передбачає якраз цей захист у вигляді страхування. Тому що страховка на сьогоднішній день, ми маємо досвід в туризмі неоцінений, тому що всі суб'єкти туристичної галузі пережили рік пандемії і виробилися нові механізми, виробилися нові якісь принципи роботи, ввелися нові методи швидкого реагування на ситуацію. Тому, використовуючи досвід минулого року, на сьогодні турист, який подорожує за кордон, він має повний спектр страхових послуг, який саме і захищає його. Найчастіше питання, яке задають туристи, якщо раптом я захворію на ковід за кордон, так. Це передбачає лікування на ковід за кордон. Це передбачає страхівки, які повністю покривають лікування. Це передбачає продовження проживання і відпочинку, як для одного туриста, так і для членів сім'ї, з ким він проживає. Це передбачає повернення на Україну туриста, тому що ми кінцева мета туриста повернути на Україну. І кінцева мета якраз і є, якщо турист захворів, не дай Бог, за кордоном, то страхові компанії беруть на себе зобов'язання на сьогодні повернути туриста після хвороби в Україну. І в вашій практиці вже були такі випадки, що люди хворіють? Слава Богу, ні, тому що ви знаєте, що однією із вимог, однією із правил відвідання тієї чи іншої країни на сьогоднішній день є наявність негативного тесту на ковід. Це може бути як ПЛР-тест, так і з 1 червня ми маємо вже країни, які приймають негативні тести на антитіла. Звичайно, для подорожуючих це великий плюс, тому що вартість ПЛРу і антитіл, звичайно, менша. А ще великий плюс – те, що антиген робиться за 30-40 хвилин. І туристи можуть спланувати свій відпочинок вже і негайно. Тобто побільшили випадки купівлі туристичної путівки сьогодні на завтра. Гарячі путівки. Тому що для проходження ПЛР-тесту і одержання результату
багато потрібно від доби до 70. Так, а антиген дозволяє якраз швидше ним скористатися. Пане Ростиславе. Хочу додати, що якби не було страхування, але є страхування від нещасних випадків та медичне страхування. І це все в сукупності забезпечує туристу якісний відпочинок. Якщо він дотримується вимог, це саме важливе. Тому що є моменти, які в страхівці не передбачені. Відповідно, турист, який приходить, взяв страхівку і пішов. А насправді він повинен дослухати, що йому пояснює оператор, що йому пояснює менеджер. Тому що він не може порушувати якихось правил. Так, завжди йому кладеться в голову, що ти повинен зробити так, так, так. І послідовність дій має бути обов'язкова. Бо якщо туристи щось не дотрималися, так, вони виставляють претензію оператору. Але оператор каже, вибачте, ну ви ж не дотрималися тих вимог, які просто написані у вас в путівці, все передбачено. Хочу ще доповнити, тому що глядачів, мабуть, найбільше це цікавить, що туроператори, в залежності від напрямку, пропонують страхування стандартне, яке входить в пакет. А ще є страхування фінансових ризиків. І, звичайно, що це йде за додаткові кошти. Кожен турист повинен на свій розсуд прийняти це рішення або страх не прийняти. Ризик, на страх і ризик, на свій розсуд. Тому вже є безліч додаткових послуг, які передбачають додаткове страхування, але це йде за згодою туриста. Перелік обов'язкового страхування – це обов'язкове медичне страхування, яке включає лікування на ковід, якщо раптом турист захворів. Але наші туристи, згідно вимог сьогоднішнього дня, всі їдуть на відпочинок здорові, тому що всі мають мати обов'язково ПЛР або антиген. До речі, ви говорите про ПЛР, а в нас вже от свідоцтва про вакцинацію видають тим, хто двічі вже вакцинований. І обіцяють з 1 липня ковідний паспорт видавати. Різниця тоді вже буде. Простіше буде потрапити за кордон? Простіше. Знаєте, я насправді сьогодні тільки вперше побачила туриста в нашій агенції, який прийшов і показав, як виглядає все-таки ковідний паспорт. Ну, це був іноземець, так? Бо в нас ще їх немає. Ні, це наші. Є? Це наші, до речі, з району. Приїхали туристи з Почаєва, які вакцинувалися першою хвилою, одержали першу вакцину. Показав, але дивіться, я хочу уточнити, показав папірець, так? Показав папірець. Отже, це свідоцтво, це свідоцтво про вакцинацію. Про вакцинацію. Так, це не тому паспорт, що так. Паспорт це буде ґрунтуватися на основі свідоцтва. Тому що є країни, які приймають саме з свідоцтвом про вакцинацію. Якщо ми говоримо про ковідні сертифікати або паспорти, це обговорюється в межах Євросоюзу і Шенген-зони. Тобто Шенген-зона минулого року під час пандемії стала закритою країною. Кожна країна мала свої правила, свої вимоги і свої обмеження. І це на ніч звело ідею вільного переміщення між країнами в Європі. І якраз оцей паспорт вакцинації, який повинен бути єдиний між всіма країнами Шенген-зони, він якраз і допоможе простіше, швидше пересуватися між кордонами. Не здавати на кожному кордоні. Але хочу наголосити, це не є обов'язковою вимогою. Є країни, які приймають і без цього, так? Є країни, які приймають з ПЛР-тестами, з антигенами. Ну, хочу вам сказати, що Україна на сьогоднішній день тільки з Угорщиною підписала і узгодила варіант, як буде виглядати цей ковідний паспорт, як ми називаємо. Єдина добавка, що, наприклад, є країни, які живуть за рахунок туризму, тобто Єгипет, Турція, Об'єднані Арабські Емірати, вони для туристів спростили систему в'їзду, тому що вони розуміють, турист приїхав, так, вони зацікавлені, залишив гроші. Ну, є система Євросоюзу, яка передбачає, що ми готові приймати туристів, але ми для них ставимо такі умови. От однією з умов це буде все-таки такий стандартний, нестандартний паспорт, в якому буде вказано, що ви пройшли вакцинацію. Ми так сьогодні будемо з зовнішнього туризму на внутрішній переходити кілька разів туди-сюди. Хочу запитати про, бо ж туристична агенція, вона не тільки висилає людей так за кордон. Туристичний оператор. Туристичний оператор – це набагато важливіше. Оператор, він не тільки з країни, але й в країну іноземців приймаєте, так? Мені цікаво просто, чим наша Україна, так, чи Тернопільщина взагалі, якщо вуще брати, цікава для іноземців? Ну, Тернопільщина і Україна дуже цікава для іноземців, але на сьогоднішній день, ви ж знаєте, що тільки два дні назад уряд прийняв постанову, що для повернення в Україну українці звільнення від проходження ПЛР-тестів, а іноземні громадяни, вони все-таки повинні надати для в'їзду в Україну документи, які забезпечують, ну, на сьогоднішній день це тільки ПЛР-тест. Інших варіантів для іноземців не існує. І, звичайно, що це, а також
Це, а також те, що все-таки існує в Євросоюзі, тому що ми основні туристи одержуємо з Польщі, з Литви, з, ну, тобто, скажімо, з сусідніх країн, відсутність єдиного документу всередині Євросоюзу і Шенген-зони, який би, з яким вони б могли вільно мандрувати Європою, в тому числі і Україною, звичайно, і обмежує потік. Ми маємо спад іноземних туристів, іноземних гостів, як групових, так і індивідуальних. Це суто через пандемію, так? Так, ну як і всюди, Європа всюди закрита з туристичною метою. Наші українці подорожують в Європу тільки з запрошеннями на роботу. Тому що наших українців треба. Якщо ми говоримо про доковідний період, то хочеться відзначити, що до нас дуже багато туристів іноземних держав приїжджали, скажімо, саме на певні події. Є багато в Україні подій. На свята, так, якісь. Каже, ну, я би сказав, такий подієвий туризм. Тобто, найбільша частина – це все-таки фестивалі, музичні фестивалі, це, які приваблювали. Так, в Тернополі фестивалі ми, і приїжджали з різних. В нас приїжджали. І файне місто проводиться. В нас і проводився фестиваль повітряних куль. Це новий фестиваль, але він зацікавив людей. Тому що Кам'янець-Подільський, ну вже, знаєте, Львова нам вже достатньо. Кам'янець-Подільського нам вже достатньо. А Тернопіль, навіть Ковальчук написав, що Тернопіль – це не Чорнобиль. Бо люди не сприймали спочатку, що це таке Тернопіль. І коли вони почули Тернопіль... Ковальчук, треба уточнити, то Тарас Ковальчук колишній, це колишній директор туристичного інформаційного центру міста Тернопіль. Так. Зараз він ресторатор. І от, розумієте, люди, коли чують, а як, парад повітряних куль, а де таке в Тернополі? Аж вони навіть не догадуються, що є тернопільський став, над яким можна політати. Коли зимою навіть організовували, скажімо, бомбардування якихось певних об'єктів з тих самих повітряних куль. Тобто в нас є багато атракцій, на них саме йдуть туристи. Коли вже турист приїжджає, нехай навіть в Тернопіль, з якими труднощами, можливо, стикається, на що люди жаліються? Чого їм, ну, що не подобається, чого бракує? Люди, туристи. Туристи, так, туристи. Ну, перш за все, якщо ми говоримо про туриста, який приїжджає в Україну і не з країн, скажімо так, нашого мовного середовища, маю на увазі, серби, поляки, болгари, бувших країн, ну, Радянського Союзу, да, країни Прибалтики зараз, це все-таки йде мовний бар'єр. Тому що молодь, да, мені приємно це відзначити, молодь у нас в Тернополі і, ну, і по районах зараз, на любе питання можуть допомогти іноземцям англійською мовою. Звичайно, люди старшого віку не вільно володіють англійською мовою, тому мовний бар'єр для іноземців з Європи стає на перше місце. Крім того... я уточню одразу. То проблема з екскурсоводами теж постає, якщо от не знаємо мову? У нас чи є екскурсоводи, але їх не вистачає. Ну, тобто, в нас є екскурсоводи, які ведуть, ну, тією чи іншою мовою, яку потрібно іноземною мовою ведуть. Але їх не так вже й багато, не вистачає. Не така велика кількість. Це насправді, як, скажімо, велика кількість туристів, а не велика кількість екскурсоводів. Ну, треба зрозуміти те, що туристи приїжджають не тільки організованими групами, а ще й індивідуалами. І індивідуальні туристи не завжди замовляють екскурсовода. Вони вільно подорожуючи і одержуючи інформацію через маркування, QR-маркування тих чи інших туристичних об'єктів, одержуючи інформацію з інтернет-джерел, все рівно попадають в україномовне середовище, яке на сьогоднішній день не комфортно туристу. Це зрозуміло. І в закладах розміщення, і в закладах харчування, навіть в таксі в нас є обмежена кількість тих, хто володіє іноземною мовою. Це ми про мову, бо ви вже так про заклади говорите. Наприклад, іноді люди скаржаться, взагалі такий побутовий міф. Мені здається, що мені хотілося б, щоб це був міф, що Україна десь не може надати таких якісних послуг готельного бізнесу. От бракує, не знаю, не навчені у нас люди. Добре, чи немає інфраструктури? От, я вам відповім наступним чином. В нас не відкриваються нові заклади. Не відкриваються. Відбувається єдине – це реорганізація і реструктуризація старих закладів. Хтось, маючи центральну частину і одне крило, добудував собі інше крило. І вже в нього вийшов там заклад плюс 20-30 номерів. Оце єдине, що нам дозволяє збільшувати номерний фонд. Тобто ми можемо приймати більше туристів, але не за рахунок того, що ми маємо нові заклади розміщення, нові заклади харчування, а це виключно реструктуризація і збільшення номерного фонду в одному закладі. На Заліщиках відкрився, одне крило відкрилося додатково, там, Чорткові, ще щось вони добудували.
На жаль, нових об'єктів немає. Єдине, що вони просто збільшились. Про якість сервісу, то, можливо, наші люди більше навіть нарікають на нього. Ті, що вже десь бачили за кордон, так? Так, ті, що виїжджали. А чого наш сервіс так тоді відстає? От, в чому проблема? Подивіться, справа в тому, щоб надавати якісний сервіс, люди повинні розуміти, якого рівня сервіс одержують іноземні туристи в себе вдома. Звичайно, що суб'єкти господарювання, які працюють в галузі туризму, це люди, які подорожують Європою, які бачать рівень обслуговування. Звичайно, вони ставлять перед собою планку досягти того рівня і в нас. Але наші заклади харчування на сьогоднішній день і розміщення, ну, тобто, скажімо, заклади сервісного обслуговування, вони зорієнтовані на українського туриста. Український турист – це бюджетний турист. Розумієте? І в час після пандемії, коли весь туризм, мабуть, це галузь, яка, як ніхто, відчув на собі всі проблеми, да? Не хотіла сказати слово жахи, але одержав неоціненний досвід. Найбільші втрати в економіці – це саме в галузі туризму. В галузі туризму, розумієте? І тому на сьогоднішній день ми готові… На нього дуже великий вплив. Уявляєте, якщо ми мали до пандемії 6 мільйонів відвідувачів, то під час пандемії ми оцінюємо в 3 мільйони, тобто на 50%. Якщо ми заробляли від туристичного збору 1 200 000, то зараз ми отримали 600 тисяч. 50% – це фактично те, що ми маємо по цифрах. Я дякую за доповнення. Справа в тому, що український туристичний бізнес на сьогоднішній день, він готовий приймати українського туриста. А український турист – це бюджетний турист, який, звичайно, щоб надавати якісні послуги, це потрібно збільшувати вартість. Тоді така фраза, я думаю, що ви її неодноразово вже десь чули, якщо там, не знаю, їхати десь… Куди в нас там традиційно в Одесу? Залізний порт, то вже ліпше трішки відкласти і поїхати в Туреччину. Ціна, якість, можливо, скажете? Я відповім на це питання. Так, я хотів. Звичайно, ми як оператор по Болгарії, ми можемо порівняти ціни в тій ж Болгарії, це ж те саме Чорне море, з цінами відпочинку в Україні. Звичайно, є різного рівня розміщення, різного рівня готелі, які приймають, починаючи від приватних апартаментів, 2 зірочки і до 5-зіркових готелів. У нас в Україні також є. Давайте ми будемо порівнювати одної сфери, одної позиції. Одного рівня. Якщо ми беремо середнього рівня готель, 3 зірочки, це в Європі одна із найнижчих категорій. В Україні це буде категорія одна із вищих, тому що 5-4-зіркових готелей в нас на пальцях можна перерахувати. І дійсно, якщо їхати в 5 зірочок на Чорне море в Україні, то звичайно, що можна їхати спокійно в Туреччину. Але якщо ми говоримо про 3 зірки в Україні і про 3 зірки в Болгарії, то ціна буде в користь Болгарії. На сьогоднішній день. Кумедно, ну, проживання в Болгарії в приватних апартаментах вартує від 150 гривень на добу. Це номера з усіма зручностями, з кондиціонером. А ми на сьогоднішній день, на жаль, в нових закладах розміщення по Чорноморському узбережжю, там Херсонської області, маємо нові бази, де взагалі, будуючи об'єкт розміщення, не передбачено санвузла в номері. На території. Я хотів запитати, як зацікавити іноземців до нас приїхати, тут вже немає чого питати. Я вам більше добавлю. Ми чули цифру 150 гривень за добу, так, це Болгарія. Позавчорашня оцінка затоки – 200 гривень за добу з особи. Ми говоримо про приватний сектор 150 гривень. І це приватний сектор затоки? Якщо ми говоримо про готель 3-4 зірочок в Болгарії, це на добу, на людину, на все включено буде орієнтовно 1000 гривень. Але хочу відзначити, що Болгарія, наприклад, в 4-зірковому готелі на все включено при 2 дорослих, дитину до 12 років приймає безкоштовно. В Україні дитина до 6 років приймається безкоштовно. І тому, коли їде сім'я із 3 чоловік, вони платять 2000 гривень, це високий сезон, це в районі липень-серпень, зараз в червні значно дешевші ціни, і фактично вони платять тільки за 2, тому що дитина має всі ті ж самі послуги, проживання, якісного харчування, розваги.
Безкоштовно. Ми вже так почали про цифри, про суми говорити. Багато просто глядачів дивляться, які от рідко взагалі кудись виїжджають, і їм важко уявити, скільки це, от, не знаю, на відпочинок на 10 днів треба розраховувати, на яку суму. Можливо, от ви так назвете нам, без реклами, без назв, там, просто от, якщо ту саму Болгарію, скільки треба мати грошей при собі на двох, наприклад, і щоб поїхати в Одесу. Дякую за запитання. Це дуже приблизно, але питання цікаве. Вони скажуть точно, ні, ми працюємо з цифрами, ми працюємо з цінами. Я хочу звернути ще увагу. Дуже велике значення має, коли ви їдете. В туризмі, особливо на узбережжях, є поняття високого і низького сезону. Якщо ми порівнюємо проживання в червні місяці і в серпні місяці, ця вартість буде майже вдвічі відрізнятися. Якщо ми говоримо про відпочинок на зараз, от там з 20 червня на території Болгарії, можу вам сказати, що поїздка на 10 днів календарних, із них 8 днів повних на морі, для сім'ї із 3 чоловік обійдеться в районі 12,5 тисяч гривень. Це 4 зірочки на все включено. Цілком лояльна ціна, цілком адекватна. Я собі записав. Ви ще потім номер телефону контактний, це буде дешевше. Так, так. Ще хочу запитати. Я думаю, що буде гарантовано. Дякую. Хочу запитати ще, чи не вплинула пандемія на ціну? Вона зросла через пандемію, чи навпаки зменшилась? Можливо, зменшилась. Мені так здається, це логічно, бо конкуренція більша за туриста. Подивіться, ми минулого року працювали в постпандемійний час. І, звичайно, що працювали за ті гроші, хто скільки давав, за стільки готелі і приймали, тому що треба було якось вижити. Якщо стосується сьогодні, ми спостерігаємо, ну, насправді, ми спостерігаємо такий бум відкладеного попиту. Люди втомилися. Минулого року не подорожували, в цьому році раннього бронювання як такого не було. Ті туристи, яких ми обслуговували, там, січень, лютий, березень, планували свою подорож по ранньому бронюванню, в цьому році і ми не радили, і туристи не ризикували, тому що в кожного у нас є карантинний досвід. Це, і то в цьому році от Туреччина – це бум, якого я вже довго працюючи в туризмі. На сьогоднішній день нам оператори говорять, що в тиждень можуть доставляти по 20 бортів. Тобто є попит, і звичайно, що Туреччина зараз пішла в ціні. Туреччина зараз дорога в порівнянні з червнем чи з минулим роком, але попит диктує пропозицію. Та чого всі чіпляються до тої Туреччини, можна кудись інше поїхати? Можна поїхати, звичайно. По ціні Туреччини можна і Мальдіви взяти на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про нашу область, то ціна у 20-му і 21-му році не змінювалася. Але єдине, що вони зробили, вони поділили ціну. Тобто, якщо колись вам виставляли, скажімо, 600 гривень за добу на особу, туди входило проживання, харчування, а також ви могли відвідувати сауну або могли відвідати ще басейн. То тепер ці ціни розділені. Проживання коштує стільки, харчування коштує стільки, всі решта послуги додатково. Тобто ви можете самостійно скласти свій бюджет. Я можу приїхати і проживати, але харчування я собі зроблю сам на вогні, або виберу якийсь інший заклад, який знаходиться поруч. Це щоб була десь можливість у людей зекономити. Тобто так, якщо людина розуміє, що коштів бракує, вона може вибрати тільки проживання і частково харчування. Або басейн не на всі 3 дні, а може вибрати басейн тільки на 1 день. Ви вже нас так забрали за кордону на Тернопільщину, то давайте про Тернопільщину трішки поговоримо. Бо я вболіваю за Тернопільщину. Так має бути. Місяць тому в Чорткові відбулося підписання меморандуму про створення туристичного кластеру «Тепле Поділля». Так? Кількома словами, в чому суть взагалі? Дивіться, щоб торкнутися історії, нашим управлінням, попереднім управлінням було створено такий стратегічний проект, стратегічний план, який називався «Прадавній велет», така робоча назва. Але ми розуміємо, що тоді ми створювали цей проект, який ділився на райони. Райони ліквідовані, є територіальні громади. І ось Чортків виступив в ініціативі, щоб змінити назву, але цей проєкт пересунути на територіальні громади. Називається «Тепле Поділля». Суть цього проєкту... Це 6 громад, до речі. 6 громад, які так об'єдналися разом, і голови були присутні, і підтримали пропозицію щодо створення єдиного туристичного продукту. Тобто людина, яка потрапляє на цю територію, вона має можливість вибрати об'єкти з цього проєкту. Але воно все так зроблено, що коли ви приїхали на перший проєкт, хочете, не хочете, вам стає цікаво відвідати на другий проєкт. Тобто ви, отримуючи різні послуги, відвідуєте весь проєкт і, відповідно, залишаєте свої кошти на розвиток громади.
Це бізнесовий проєкт, який започаткований все-таки Чортківською громадою. Вони виступили ініціаторами, наше управління їх підтримало, і ми впевнені, що воно буде працювати. Не, окрім самого підписання меморандуму, в нас відбувся ще воркшоп. Тобто всі учасники підписання меморандуму поїхали на ті локації, які будуть основними і які будуть задіяні в цьому проєкту. Ну, показали, що можете так? Так, ми показали, що є в наявності. Тобто громада, яка, наприклад, проживає у Чорткові, може відвідати громаду, яка має свої об'єкти в Скалі-Подільській. Це не просто для туриста, який приїде до нас в гості, а це і навіть для тих туристів, які проживають поруч. Буває таке, що ми не знаємо, що відбувається десь недалеко від нас, там в межі 120 кілометрів. Коли ти говориш, приїжджайте до нас на Тернопілля, покатайтеся на станках 365 днів в рік, вони кажуть, та які санки, та про що ви говорите? Я кажу, запросто, літом вас на санках покатаю, давайте посперечаємося. А не знають, що в Кременці є санна траса. Катайся не хочу. Там вона проблемна, звичайно, що, але вона є. Добре, до речі, ви кілька разів кажете словосполучення «наше управління», а я вас чомусь називаю сьогодні екс-керівник так, управління. Його ліквідували. Чому? 15 червня 2021 року управління туризму перестало, управління туризму Тернопільської обласної державної адміністрації припинило свою діяльність. На даний час створений державний орган обласної адміністрації, який звучить як департамент культури і туризму. В чому різниця? Різниця в тому, що штатна структура управління була 11 осіб, а штатна структура в департаменті – це 5 осіб. Економія коштів, якщо банально, так? Можна і так сказати. Добре, це не буде там, ну, я не можу сказати, що там про туризм буде менше якась турбота. Ми будемо це бачити пізніше по наслідках роботи. Важко сказати, добре. Добре, я хотів би ще кількома словами про громади. Ми отак шість вже сказали, ті, що на півдні, так, Тепле Поділля входять. Я колись говорив з Степаном Зелінським, він з Теребовлянської громади. Директор туристично-інформаційного центру міста Теребовля. І я для себе цю громаду і їхній ТІЦ, так, туристично-інформаційний центр, десь відзначив. Багато просто чого роблять. Там є от них, це називається, правда, якось так цікаво, меню подорожей, так? Вони показують, незвично, що вони можуть цікаво показати, так. Зараз ремонтують ратушу активно. Так. Дуже це складно відбувається, бо це на волонтерських потугах, так. Займаються рекламою, ведуть екскурсії, до речі, багатьма мовами. Сам навіть Степан знає дуже декілька багато. Декілька мов, він навчався за кордоном, він має велику практику роботи з іноземцями, і це все вдається. Я хочу запитати, можливо, ще кілька громад назвете, як, від чого залежить успіх взагалі громади в туристичній галузі? Успіх залежить від довіри самої громади до людини, яка буде очолювати туристичний напрямок. Тобто від людини все-таки, от, від таких, як Степан, так? Так. Від особистості. Так. Туризм роблять особистості. Так, тобто люди, от, знають Івану Дмитрівну вже давно, вона є багаторічним керівником туристичної фірми, і йдуть до неї, тому що її вважають не просто керівником, її вважають другом, з нею йдуть радитися. Дякую. Але взагалі, ну, от це... так само в громадах, Шумська громада. Появилися ініціативні люди, які зробили пропозиції, які показали перші дієві кроки, і, ну, в принципі, їм повірило все суспільство, яке там, всі люди, які там проживають. Так само ми можемо говорити про Гусятин. Також зробили перші кроки, кроки були вдалі, все сподобалось, інфраструктура запрацювала, і їм повірили. Туризм – це самі швидкі і легкі гроші. Річка Дністер, Дністровський каньйон, 250 кілометрів на території нашої області. Проте, все, що від Устечка до Заліщик отримує прибутки, тому що там сплавляються і постійно, а славетний Коропець, який має найкращі задатки, не процвітає. Ну, от бачите, якийсь такий баланс. Тобто немає людини, яка би в Коропці могла твердо сказати, я буду це робити, і почне це робити, і громада тоді її підтримає. На Заліщиках є. Ну, зазвичай туризм – це емоції, а емоції дарують люди і живе спілкування. І якщо є суперенергетична людина, особистість з великим потенціалом і з баченням розвитку свого краю, свого села, бо розуміє, що він тут живуть його діти, і треба робити багатшим себе і всіх навколо себе, тому що коли навколо мене буде багато багатих людей, значить я також буду багатшим. І тільки такі люди рухають вперед туризм в тому числі.
Степан, от Зеленський, так він очолює ТІЦ. Я хотів би, можливо, кількома словами, вже нас пришвидшують, мусимо скоро закінчувати. От я знаю, що в Кременці немає туристичного інформаційного центру. В Кременці немає туристичного інформаційного центру. В Бучачі немає туристичного інформаційного центру. Можливо, про Бучачі я зараз ще окремо запитаю. Просто Кременець – це така моя мала батьківщина. Місто історичне, так, багато архітектури, але немає цього центру. В чому плюси того ТІЦу і в чому його роль взагалі? Зрозуміти, що ТІЦ – це локація, куди прийде турист. Будь-який турист, який справді хоча б раз десь подорожував, він знає, я повинен знайти місце, де мені дадуть інформацію. Туристичний інформаційний центр. Але він створюється за кошти громади. Це вже громада має дбати про те, щоб він в неї був. Він може створитися і за приватні кошти. Це, як то кажуть, вподобання бізнесу. Але насправді, якщо громада хоче отримати кошти від туризму, вона повинна трішки вкласти. Тобто, відповідно, створити ТІЦ. Маємо телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і кажіть ваше запитання. Добрий вечір, мене звати Оксана. А скажіть, будь ласка, а що передбачається нового в самому Тернополі посеред нових екскурсійних послуг? Не в місті знаю. Тернополі? Так, та, ми вас почули, дуже вам дякую, я не знаю, чи просто... Дивіться, вже, вам нове, за це відповідати. Вже нове вам кажу, якщо колись в нас на Тернопільському ставі було два водних маршрути, тобто відповідно було два кораблі танцорів і парій, то зараз з'явився третій корабель «Сігма», який заходить в протоку річки, ми до водної арени і маємо можливість там подорожувати. Окрім того, зараз створюється гастрономічна карта міста Тернополя. Це такий буде своєрідний гастрономічний квест. Людина, яка отримує цю карту, має можливість відвідати ті гастрономічні об'єкти, які будуть пропонувати етнічні страви нашого міста. Додатково хочу сказати, що відкривається велика кількість тих музеїв, які в 2020 році все-таки зупинилися. Навіть ми говоримо про цей науковий музей, який в нас є, куди діти часто любили приходити, тому що там проводяться різні відкриття такі фізико-хімічні. Він запрацював, він відроджується. Ну і хочу сказати, що для того, щоб дізнатися, що нового є в Тернополі, ласкаво зросимо туристично-інформаційний центр міста Тернополя, який знаходиться на Качали, на Грушевського 2. Є. Вже дуже мусимо пришвидшуватись, буквально 20 секунд. Про Бучач, ви згадали, там нещодавно ввалилася остання скульптура Пінзеля. Я говорив про це із головою громади Віталієм Фрейяком. Якщо коротко, то він каже, що реконструкції якісь там тривають, там десятиліттями вже вони ведуться, але грошей в громади немає, щоб це ремонтувати. Не знаю, якось прокоментуйте взагалі цю сумну і почати. В тому, що все, що відбувалося, відбувалося за кошти ДФРРовські, державний фонд. І, на жаль, тих коштів, які виділили на реконструкцію самої ратуші, недостатньо для того, щоб навіть закінчити зараз благоустрій. Я знаю, що силами місцевої громади прибрали огорожу, і ми вже хоча б маємо візуально можливість спостерігати на відновлену часткову ратушу. А інститут, який проводить цю реконструкцію, знайшов ще додаткову, там, скажімо, додатковий вхід, і вони кажуть, що його ще треба досліджувати. Тобто історичні пам'ятки повинні обов'язково вимагають грошей, і на них потрібно виділяти. Треба вигравати гранди і проекти. Це єдиний шлях. Дякую. Пані Івано, до вас останнє запитання. Моделюємо ситуацію. Я так йду до вашої фірми, купую тур на восени, десь там, не знаю, на листопад. А потім в листопаді знову червона зона і всіх закривають. А я вже вам заплатив кошти. Що ми робимо з вами? На сьогоднішній день це дуже проста відповідь на це питання, тому що ми маємо досвід минулого року. Всі туристи, які пережили карантинні заявки, ми їх так називаємо, жоден турист не втратив гроші, якщо прийняв ті умови, які були. Це відтермінування подорожі, заморозка подорожі, переніс подорожі з однієї країни на іншу в межах одного оператора. На сьогоднішній день ми готові повністю розказати туристу мінімум три варіанти, що буде, якщо. Варіант Б. Ми маємо досвід. Він дався нам дуже важко, але він нам допомагає рухатися вперед. Словом, боятися не треба, якщо хочете подорожувати, без проблем. Ну, забезпечення. Жоден турист не втратив кошти, якщо він дійсно там не сказав вже і негайно, тому тоді оператори водили чисто... Треба з розумінням відноситися до ситуації, як від туроператора, так і від туриста. Шукати. Але від туриста залежить дуже багато. Добре, мусимо завершувати. Дуже вам дякую за розмову. Дякую. Ростислав Яцький, екс-керівник управління туризму Тернопільської облдержадміністрації, та Іванна Романська, директорка туристичної агенції, була в нас в гостях. Дякую за увагу.